12 мільярдів 796 мільйонів гривень – це дохідна частина бюджету 2022, який затвердили одеські депутати на черговій сесії міськради. Порівняно з минулим роком доходи Одеси зросли на 363 мільйони гривень. Директор профільного департаменту Світлана Бедрега зазначила, що третину нових доходів становили податки. Таким чином, міський бюджет поповнився на 290 мільйонів гривень із загального фонду і на 73,5 із спеціального, тобто в результаті продажу земель та будівель. Відомо, що на розвиток інфраструктури міста було виділено 200 мільйонів гривень. Варто зазначити, що Одеса є єдиним містом, яке отримало таку суму. Нагадаю, вперше про фінансову підтримку туристичного центру Півдня України повідомив заступник голови Офісу президента України Кирило Тимошенко під час конгресу місцевих і регіональних влад. В государственном бюджете предусмотрена субвенция в размере 9 мільярдів гривень на інфраструктурні проекти і розвиття об'єктів соціально-культурної сфери. Мы надеемся и даже уверены, что Одесса получит большую часть этих средств. И мы с вами должны выделить софинансирование, если это будет предусмотрено действующим порядком.